Це дуже складно. Прям дуже складно. Військова деокупація на сьогодні, от прямо на сьогодні, військова деокупація Маріуполя складна. І хлопці ці, яким дуже складно, вони це прекрасно знають. Ми реально на контакті майже щоденно. І, їм важко. Вони дуже міцні. Це правда, їм важко, причому важко по-різному. Там різним людям по-різному важко. Не хочу говорити якісь тонкощі, але так воно і є. Є місія гуманітарна, яка накладає на них відповідні зобов'язання. Це їх побратими, які поранені або загиблі. І так, вони би хотіли, щоб їх там не було, щоб їх батьки отримали їх назад, а поранених ми змогли би вивезти. Щодо цього компоненту, ми домовились на сьогодні з Туреччиною. Ми шукали посередника, якого будуть сприймати окупанти. Туреччина готова. Ми це можемо в ефірі говорити, так? Да? Туреччина готова на сьогодні вивезти кораблями. Ми домовились поранених і вбитих. Їх перевезти з Бердянську. До Маріуполя підійти неможливо. Ми не дамо цю можливість. І вони можуть з Бердянська. Тобто ви розумієте, що до Бердянську це все треба, щоб доїхало. І тобто у нас вся інфраструктура готова для того, щоб вивезти поранених і загиблих. І ми чекаємо погодження від Путіна. І з ним розмовляю. Я розмовляв з Ердоганом, Ердоган розмовляє з ним. І зараз від нього залежить саме цей момент. В принципі, делегації наші на їх рівні говорили технічний момент. Це я, до речі, до того, що про це можна говорити, але я до чого. Іноді те, що обговорюють делегації, ми не бачимо деяких речей, які важливі. І тому, коли, як ви сказали, диванні експерти щось говорять, навіщо там зустріч? Може, і не треба зустрічатись. Але іноді є елементи, а раптом це спрацює. І є елементи, які вони вирішуються не глобальні, про Донбас і Крим. Але є ось такі елементи. І їх багато. І їх також треба комусь обговорювати і знаходити формат. Тому що коли дорога там до 140 кілометрів, вона окупована, да? До Маріуполя і Запоріжжя, 120 чимось там. Вся ця ділянка. І там багато питань. Багато питань, де забрати людей, де щось привезти, якісь харчі, тощо. Хтось повинен якось контактувати з цими окупантами. Якось це потрібно робити. І тому на рівні делегації це також обговорюється. Окей, тобто, щоб закінчити ситуацію з Маріуполем. Тобто, от зараз цей перший крок, якщо нам вдасться, то найближчі дні ми побачимо результат. Якщо не вдасться, ми точно будемо знати, що це особисто президент Російської Федерації не дає таку можливість. Хоча з різних сторін всі тиснуть, тому що це вважається все ж таки гуманітарний крок. Тоді нашим людям всім буде легше. Навіть тим, хто втратив своїх дітей, вони повинні їх отримати назад. Легше буде хлопцям, які там, в Маріуполі, тому що вони по різних причинах сковані цими людьми. По різних причинах. Да. Ось це такий крок. Щодо військового розблокування, поки що ми не можемо про це говорити.